усі, хто нас дивиться. Участь українців у розбудові Російської імперії – це тема сьогоднішнього ефіру у нас в студії. Пан Микола Бармак, доктор історичних наук. Вітаю. Доброго дня. Отже, тема участі українців у розбудові Російської імперії і, зрештою, ми колись, напевно, ще й продовжимо, і Росії, вона є важливою з точки зору того, щоб зрозуміти, наскільки ми вкладалися в розбудову цієї країни, з іншого боку, розуміти, за якими правилами розвивалася ця країна і як використовувала українців. Я зразу хочу сказати, що участь українців у розбудові Російської імперії часто дуже делікатно замовчується, бо навіть сьогодні ми бачимо дуже багато вихідців із України, з українськими прізвищами, з українським корінням, які дуже агресивно відносяться до української держави. Ми сьогодні бачимо тисячі людей, які сьогодні працюють, заробітчанами працюють під час війни. Там це уму непостижимо, скажімо, в умовах війни ось так себе вести. Але з першого дня побудови цієї держави і перетворення її в імперію українці зіграли дуже важливу, а можливо в деяких питаннях навіть я би назвав би визначальну роль у формуванні, у створенні як імперії. І ось у формуванні, існує ще така певна традиція, історична традиція, що російська історіографія, вона привертає чи причеплює всіх київських князів, постать Костянтина Острозького, Богдана Хмельницького, вона всіх їх прибудовує до персоналій, до тих, що розбудовували російську державу, російську імперію. Я думаю, що вони здивувалися б, якби вони побачили, прочитали ту історію і опис того, як вони що робили. Але з іншого боку, серед наших земляків є дуже багато тих людей, постатей, без яких не можна було б створити Російську імперію. Можна тут назвати і Феофана Прокоповича, і можна назвати Олександра Безбородька, і Віктора Кочубея. Я думаю, що нам варто про ці постаті більш детальніше поговорити, і це була б дуже цікава розмова. Почнемо з Прокоповича. Феофан Прокопович – дуже, дуже така цікава особистість. Я би навіть сказав би знакова особистість, енциклопедист, людина, яка написала дуже багато і для церкви зробила дуже багато. Але сьогодні я хотів би розказати про Феофана Прокоповича як людину, яка допомогла російському реформатору Петру І створити цю державу, Російську імперію. Перш за все, для того, щоб створити повноцінну державу, тим більше імперію, без власної церкви їх не можна було зробити. І тому з перших днів створення Московського царства всі зусилля московських царів були направлені на те, щоб взяти під контроль Київську митрополію. Я хочу сказати, що Київська митрополія з 988 року функціонувала, вона була визнана Константинопольським патріархом, і вона проіснувала 700 років, до 1686 року. І ось, скажімо, бажання оцю митрополію київську перенести до Москви і контролювати її – це було головне визначальне завдання у першому етапі формування московської держави. І в 1448 році від київської митрополії відокремлюється Московська єпархія, і її визнають тільки через 141 рік, визнає Константинопольський патріархат. І тільки під час руїни, в 1686 році, внаслідок підкупу, внаслідок якихось таких підкупів, ковірних таких різних ігор, вдалося московському царю домогтися від Константинопольського патріарха Діонісія підпорядкування Московської патріархії Українській церкві і фактично перенесення Київського патріархату в Московію. І в Москву, за що наступного року цей акт буде визнаний недійсний, засуджений, і на соборі, патріаршому соборі буде позбавлено Діонісія сану, але факт буде, відбувся. І реально Київський патріархат буде перенесений, скажімо, в Москву, незаконно буде перенесений після 700 років функціонування в Києві. І от це, в цих подіях був це той фон, на яких відбувалися події реформування російської держави, створення її в імперію. І саме тут дуже цікава роль Феофана Прокоповича, який став ідеологом самодержавної імперської влади, який був помічником, соратником Петра І, яка допомогла розбудувати цю імперію.
Дуже цікава така біографія цієї людини, я так коротко хотів би сказати. То якраз цікаво, власне, ну, звідки він взявся там, в цій імперії, і які його корені тут? Народився на Київщині в родині купця в 1681 році. Родина дуже бідна, але мав дуже хорошого дядька. Дядько був ректор Могилянської академії, і він мав можливість отримати хорошу освіту, але його це не задовільнило. І він тоді йде до Львова, і у Львові він переходить в уніатство, залишає православ'я і вступає в Василіанський Чернечий орден. І, а далі після цього йому відкривається дорога до Риму. Він їде і має можливість побувати в багатьох країнах Європи, в багатьох університетах. Він навчається у єзуїтів, потім цікавиться спадщиною античних ораторів, переймає дуже багато прийомів, навчається, відбувається можливість навчання і в Римі, і потім повертається через Швейцарію і пізнає практику протестантизму і повертається в Україну, на українські землі. Мав він на той час, з того, що тільки ви перерахували, що можна говорити про те, що він мав дуже хорошу освіту і велике пізнання в релігійно-духовній сфері. Так, і він повертається і знову йде в Почаїв. І в Почаєві він знову відмовляється від уніатства, бере православ'я і стає православним, вирушає в Київ, і там стрижеться в монахи під ім'ям Феофана, і починає займатися отою церковною діяльністю і дуже активною діяльністю. Це з цього ще можна зрозуміти, що тоді треба було йти, напевно, на якісь такі кроки для того, щоб здобути сучасну європейську освіту. Тобто я би так сказав би, я би не оцінював би ці кроки, бо з одного боку це трошки дико сьогодні виглядає, але ми не знаємо. На той час, напевно, ще складніше сприймалося. Не стояли так гостро рамки, зміна віри. Хоча десь трошки всередині щось трошки щемить, бо ну, я не хотів би робити зараз ніяких оцінок. Я говорю про факти його безпосереднього життя. Напевно, така була велика жага до знань, і от єдиний спосіб здобути знання – це був спосіб піти через уніатство, через католицизм і отримати ті надбання світові, тогочасні. Бо фактично єдиний центр релігійний, світовий, культурний, Рим був, і це був можливість попасти за цими знаннями. І мені дуже сподобалося те, що це був період Івана Мазепи, і перший свій літературний твір «Трагікомедію Володимир» він присвячує гетьману Івану Мазепі. Але через кілька років, в 1706 році, він зустрічається з Петром І, потім другий раз він зустрічається через рік, і як Мазепа переходить на бік Карла XII, він його засуджує, більше того, він іще й допомагає, скажімо, під час різних подій він допомагає російським військам, скажімо, там здійснювати каральні акції на українських землях. Тобто, розумієте, дуже людина дуже складної долі, але при всіх моментах він попадає в коло зору Петра І як людина, з якою можна домовитися, і людина, яка підтримує ті реформи, які розпочав Петро І. Проблема заключалася в тому, що церква не підтримала реформи Петра І, бо це означало поступитися своєю владою, а патріархи московські мали можливість втручатися у вибори царя, у визначення його політики. Це дуже серйозно нервувало. Тобто мали певну незалежність. Так, мали незалежність. І в основі реформи Петра І було перевести церкву в підпорядковане становище, зробити із них державних службовців. І це Петру І вдалося, але це вдасться за допомогою українців і білорусів, зокрема. У мене є статистика, що на початку 18 століття, з 1700 по 1762 рік, значить, у нас було, там було 127 архієреїв, які займали російські кафедри, 70 з них були українці, 45 росіян, а решта були представники інших національностей. Тобто у нас була школа, у нас була Києво-Могилянська академія, у нас були освічені люди, бо по великому рахунку, навіть, скажімо, тогочасним фактичним московським патріархом був Стефан Яворський, уродженець у нас із Яворова, наш українець під Львова, який де-юре був тільки містоблюстителем, але він реально був фактично московським патріархом. Да. І російські такі традиційні церковники, вони прийняли
вони прийняли в штики, вони не хотіли оці реформи, які проводив Петро І. І в 1715 році Петро І кличе Прокоповича в Москву, він кличе його в Петербург, і зрозуміло, що тамтешнє духовенство його сприймає в штики, але завдяки підтримці Петра І він складає проєкт регламенту нової духовної колегії. План Петра І заключався в тому, щоб зробити із церкви контрольовану державну структуру. Я коли займався системою державної служби, я був дуже сильно подивований, що в Російській імперії було чотири види державних службовців. Це були цивільні державні службовці, це були військові державні службовці, придворні державні службовці, і четвертий вид – це були духовні. Тобто, реально, той, хто платить гроші, той, хто дає заробітну плату, той може вимагати від церкви і відповідного виконання. Що робить Петро І? Він фактично з 1700 року він припиняє оцей пост патріарха одної особи. Ідеологом припинення такої ідеї стає Феофан Прокопович, який каже, не може бути в державі два керівника, не може бути два центри, має бути одна світська влада, і цій владі от церква мусить допомагати оцій світській освячувати імперську владу, царську владу і їй допомагати. І завдяки цьому реально Петро І розбудовує сенат, який стає вищою державною установою, юридичною установою, і синод розбудовується, який стає аналогом в духовній сфері. Тобто вони вирішують питання церковні. Але це дає можливість власне, керівнику держави, царю, імператору, керувати церквою, управляти церквою. Найголовніше, що вдалося Петру І, це забрати в російської церкви право власності. Бо церква була незалежною до того часу, поки вона мала право розпоряджатися власністю. І вона тоді, будучи найбагатою структурою. Петро І все робить, що він каже, право власності – це не ваше, це мирські угоди, ви займаєтеся духовними справами, ви не відволікайтесь, ми вам будемо платити зарплату. Ну, зрозуміло, якщо ви правильно будете співати, ви будемо хорошу зарплату платити. Якщо трошки гірше будете співати, то можемо і меншу зарплату платити. Є умовно. Тобто це є спосіб контролю вищого духовенства. І цим займався саме Феофан Прокопович. Так от, посада патріарха, вона була знищена з 1700 року і відновлена тільки в 1917 році, на четвертий день після приходу більшовиків. А оцей сучасний титул святійшого патріарха Московського і всія Русі, він був, взагалі з'явився в 1943 році, його Сталін затвердив. Раніше вони зовсім по-іншому іменувались, то Росії, то там якісь інших територій. Фактично, це була величезна реформа, яка заклала підвалини функціонування держави Росії, перехід її до імперії. Бо освячення влади, держави не могло відбутися без церкви і без союзництва церкви. І по великому рахунку, сьогоднішня російська влада, сьогоднішній президент російської держави, він так само поводиться із церквою, церква, яка є помічником, а десь в чомусь і залежна від світської влади, і освячує оцю владу, яка є. І цю модель взаємостосунків так, запропонував Феофан Прокопович. Тобто це був його найбільший проєкт, який він зробив в рамках своєї діяльності в той час в Російській імперії. Так, це був той проєкт, на який він був глибоко в цьому переконаний. Більше того, він настільки підтримував Петра І, що він намагався під будь-які його реформи видавати проповіді, говорити, освячувати всі кроки, які були пов'язані з реформуванням російського суспільства. Навіть, я б так сказав би, російське традиційне духовенство і суспільство не сприймало цих реформ, які проводив
Петро І, обрізання борід, введення нових європейських таких методів управління, державного управління, табеля про ранги. А завдяки ось таким реформаторам Петру І вдалося цю реформу зробити. Хоча дуже цікаво, що Феофан Прокопович дуже цікавим політиком був. Він, завдяки йому після смерті Петра І прийшла до влади Катерина І, а потім Анна Іоаннівна прийшла до влади. Більше того, він дуже жорстоко поводився зі своїми опонентами, він нікому нічого не забував і дуже багатьом потім згадав за те, що хтось комусь щось десь йому заважав. Дуже цікава особистість, але дуже талановита, яка після себе залишила дуже багато цікавої спадщини, епістолярної, духовної спадщини, неоднозначна спадщина. Але сьогодні я б хотів би що сказати про те, що саме Феофан Прокопович заклав основи, духовні основи переходу і функціонування імперської влади в Російській імперії. Дуже цікаво. Про решту постатей розповімо у наступних наших програмах. Вам дякую за цікаву розповідь. Усім дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!